Доброго ранку, Україна! Всім привіт! Ранок на термометрі мінус 11. Купили вижимний, купили сальник. Диск щеплення останеться старий, тому що я думаю, що швидше за все розлетиться вижимний, чим той диск зітреться. Так як в Манові воно в даній моделі зроблено, не знаю, чи грамотно, чи не грамотно, ну вижимний крутиться постійно. Робить двигун, вижимний крутиться. Чому вони не зробили, щоб дане місце чи даний вузол мазався, як, допустим, в КамАЗі, я уявлення не маю. Ну, я посчитав, то приблизно, я його перед цим міняв, цей вижимний, вже був такий момент, то він не виходив, або виходив десь плюс-мінус 10 тисяч всього-навсього. Ну, але ж опять, брав я вижимний не оригінальний, в даний момент оригінальний. Доїжджаємо до місця, до гаража, зараз покажу все вам. Так, друзі, добралися ми до авто. Стоїть ось наш красень. Так, і зараз покажу вам, з чого будемо починати. Так, друзі, відразу покажу, який у мене арсенал інструменту. Так, це у нас, друзі, набір головок, ударні, Дніпро-М. Також фанат я Дніпро-М і Варкрафт у мене. Сьогодні купив набір рожкових, тому що то того не хвата, то того не хвата. Так, Варкрафт у нас гайковерт, шуруповерт, болгарка безщоточна, два акумулятора, також повербанк, який встановлюється зверху, виручає просто капітально. Бачите, світи цілий день. Дуже легко. Так. По сальнику. По сальнику в нас буде L-Ring якийсь. Якийсь так. Це вставка пластикова, я зрозумів, так що просто, щоб форму держав сальник. Так, це у нас кільце. Ось воно там, де ставиться сальник, воно міняється. Це, звісно, розумно зроблено. Питань немає. Я думаю, нагріється нове і туди стане. Так. Підшипник для порівняння. Ставимо новий. Як воно правильно читається, я не знаю. Шац, напевно. Шац, так. Де друга частина того вижимного? Хто знає, де вона? Також купив хомути назад проводку в'язувати. Так, корзина, ось і друга частина. Так, дивіться, що тут, що тут, ага, тут ти його не зробиш, так як я думав. Я думав, можна просверлити десь отут отвір, нарізати різьбу шлангочку, як у КамАЗі, і зробити, щоб він мазався. Ну, друзі, відверто кажучи, поки що я цим займатися не буду, але якщо він знову мене швидко дуже підведе, то я буду робити, щоб даний вузол мазався. Я не знаю, яка там смазка наложена,
Але я більш впевнений, що якби була там синя смазка температуростойка, то ходив би він довгенько, скажімо так. Ну і що, першим ділом забиваємо новий сальник, міняємо кільце і складаємо все в обратному порядку. Так, диск щеплення, як я й казав, я лишаю старий. Так як повторюсь, я думаю, що швидше вижимний розлетиться, чим цей. Чим зітреться цей диск. Так, по щепленню, ну тут все окей, а що? Що йому? Ліпістки цілі, все ціле. Також звернув увагу, що перед цим я диск щеплення міняв. Ускрізь двойна пружина, а напроти ось по одній пружині. Чому так, не знаю. Ну, оце якось так. Так, все, друзі, починаємо збирати. Буду показувати процес. По інструменту, друзі, це, ну, що ви всі такі злі? Це не реклама, це інструмент, який, з яким я працюю і який мені приносить задоволення. Скажімо так, гімно там чи не гімно, судіть саме. Жоден агрегат у мене ще не зламався. Так, поїхали. Так, сальник забили. Зараз будемо займатися заміною оцього кільця, на якому крутиться сальник. Тут є дві сторони, дуже важливо поставити його правильно, щоб коли ви вставляли маховик, щоб ви не порвали сальник. Одна із сторін полукруга. По цінах, кому цікаво, сальник я вже забив, це старий сальник 1200. Подшипник Made in Germany, я дочитався, на ньому лазером випечено. 4800. Шайба не знаю, бо купляв запчастини не я. Зараз що робимо? Беремо болгарку. Дуже зручно, як я й казав, акумуляторна. Міняємо диск. Акуратно стираємо або відпилюємо цим. І нагріваємо кільце і садимо його сюди. Болгарка безщоточна, має дві швидкості. Одна для різання, друга для зачищання. Дніпроємовську. Кажуть, якщо купити отвертку, не буде ламатися машина. Попробуємо, воно стальне, може лопне. Ні. Лопатись не лопається, але отвертки ніфіга. Чудова отвертка. Так, пиляємо далі. Акуратненько, щоб не пошкодити корпус.
Так, пиляв. Пиляв, і воно хлопнуло само. Колечко, братіку, бачиш? Те, що ти купив. Те, що з вироботкою. Не просто так я її міняв. Тут вироботка, мабуть, півміліметра. Ні, ну я ж купив. Ну так, так, так. Ось зараз нагріваємо і сюди. Гріємо балони, бо нема діла. Зараз газ трошки нагріється. Та він вже нагрівся, мать. І вперед. Нагріли, дивимося ще раз тією стороною, що треба. І потихеньку. Чим далі, тим тугіше, видно, остило. Вони м'ятин, нема ніяких, кольцо надзвичайно міцне, сталюка. Все, на своєму місці. Так, ставимо маховик. Так, сальник у нас. Зайшов як по маслу. Змащуємо обов'язково маслом, бо він згорить мгновенно, якщо забити, якщо поставити маховик на суху. До речі, покажу глядачам. У кого будуть які думки? Оце сальник, а це коленвал. Двигун видно, що він ремонтувався, бо є маркером мітки ставили. А що це таке може бути? Таке сліди, як від сварки від якоїсь. Напишіть обов'язково коментарі. Цікава ваша думка. Так, і змащуємо також сам маховик посадочне місце і ставимо. Так, попутати тут надзвичайно важко, як його ставити, тому що є ось під болтом. Зараз покажу направляюче. Вон, бачите, направляюче. Так що підтягуємо цим малишом, а тоді. Ти
потроху сіда, ну далі мучитися не будемо. Буде ято. Ято, друзі, 850 ньютонометрів сила удару на відкручування одне положення, на затягування три положення. На останньому перериває болти на 12 легко. Ну, не в даному випадку, тому що тут кальйоні такі, що... Багато легше, ніж крутити руками. Так, друзі, упустили ми один момент. У нас немає направляючого, щоб виставити диск по центру щеплення. Перед цим, як ми розбирали, в нас з якоїсь техніки підійшло, чи може з КАМАЗа, я вже не пам'ятаю. Тому штангенциркуля в нас нема. У маховикові в нас 305-й подшипник, а тут просто, щоб було супер точно, беремо проволочку і надрізаємо, щоб вона чітко влазила у шліцеву, тільки не по наружі, а внутрі. Так, переміряємо, беремо цю проволочку. Получається 4 сантиметри рівно. І їдемо в село, шукаєте направляючий до батька. Бо без нього діла не буде. Ну ніяк. Вперед. Так, друзі, знайшли. З'їздили до батька. Знайшли примітивний вал. Більше з цього, що ми ним користувалися і прошлий раз. Так як він у передок входить чотенько. І під 305-й подшипник на 25 вольт. Зараз ми його легесенько взагалі тернемо, щоб він у подшипник зайшов без великих зусиль. І собираємо все назад. До речі, дарену болгарку купляв, ви не повірите, своєму 12-річному синові. Чому вибрав, опять же, саме її? Тому що, ось дивіться, якщо ми візьмемось за круг, він крутиться, таке, вроді, там шестернів нема. Але це зроблено для того, щоб, якщо ви пиляєте, не дай Бог, щось клине, у вас ніколи не вирве болгарку з рук. Вона просто зупиниться, і все. Ну, оце якось так, теж... Дуже рекомендую. Так, і ось виходить, ми уставили в фаредо. Де наші болтики. Виставили приблизно, як воно повинно бути. І ставимо. Вроді нічого і сложного. Воно, типа, як на своє місце стало, ну щось наживлятися не дуже хоче. Ну, ми його наживимо.
Так, виставили по центру, наживили всі болти. Тут зроблено так, що його не перекосить. Ну, в принципі, все одно будемо закручувати один напроти одного. То есть навхрест. Так, не проходив все гладко, перервали болт, руками дотягували, і такий клопот вийшов. Ну, зараз лайфхаки з інтернету, подивимося, чи працює, чи ні. Воно масло не держиться. Ігорю, по команді, щоб виключив кварку. Можеш настроїти? Є? Так. Да. Виключай. Отпало. Короче, клопот. Клопот. Включай. Включай. Не приклеївся. Смисл, щоб приклеївся електрод, включай. До болта. О, де як до цього так пристає капітально. Виключай. Хера. Виключай. Ворушитись, ворушиться. Так, лайфхак з інтернету не сработав з електродом. Все хрення. Зняли назад маховик. Ось наш пацієнт. Робимо розріз під отвертку і викручуємо. Стоять, більше обороти. Все не дуже сложно. Або туди пробувати. На наружу не хоче. Все. Ох, загвоздочка, да? Вже б скотили. Так, друзі. Поставили другий болт з відповідним розривом. Прийшлось їхати дорізати різьбу, бо такого по довжині не знайшли. Так, це виходить у нас кольцо. Защелкуємо цю пружинку сюди. І тут у нас вижимний підшипник. Коли ми будемо скачувати, оцей вижимний підшипник зайде в кольцо і зафіксирується. Коли ми вижимаємо щеплення, виходить,
ліпістки оці щеплення, воно тягне на себе до коробки. Не знаю, як на мене якийсь дурнуватий принцип, ну, який є. Все, тепер будемо скачувати. Також зачистили йожиком місце зіткнення для того, щоб була хороша маса, тому що маса в нас основна прикручена до коробки. Так, пробуємо. Вже 4 години, на дворі мінус 11. Якось так. Так, друзі, питаємося попасти. І за допомогою телефону зараз заразом і глянемо, попробуємо глянути, куди воно там, куди йому треба. А ну, Ігорю, так потихеньку його підвигай, щоб мені пальці не... А ну, стой, стой. Зараз дивимося. Ну, Юрик потихеньку підвигає, так потихеньку, бо рука в мене тут. Давай. Хорош? Руха на радощах по коробці пішов, да? Так. Ну, так потихонечку підвигай. Потихеньку підвигай. Ще, давай, ще. На максимум давай, руку придавлюй. О, ну так, придавлю руку. Давай. Чи не йде, чи що? Вже все. А ну, точно? Точно. А ну, відвигай тепер назад. А ну, давай вперед. Есть фотографія. Що тепер там? Підожди. Підожди, зараз я настроюсь. А ну вилазь, бери лом і стукай в обратну сторону коробку. В обратну? Так. Да. Там, де ти стукаєш? Ні, не там, де я стукав, наоборот. Та я ж лом вроді сюди приносив, чи ні? А там? Не в тілегу бий, а в передню стойку, поняв? Ще. Хорош. Тепер якби її підвинути, щоб я лучше поняв, скажімо так. Акуратно, тільки бо має рука ж тут. Стой. А тепер трохи назад і проверни. О, хорош, провертай. Ніхуя. Не туди. Давай, ще чуть-чуть. Давай, назад. Давай, смілей. Оп! Блять, перебор, назад тепер. Стоп! Блять, опять назад тепер. Ще чуть-чуть. У нас щось на тві. О, ще капелюсечку.
Ще капелюшечку. А ну так, стоп, все, все. А ну попробуй так його, ну, стуляй. Стой, не-не-не! Бо воно зараз залізе і мені кість одламо. Я вас лічу. А ну пробуй. Зразу воно. Ну як так, блядь? А ну хай стоїть. Я ж бачив, блядь. То ж ти зайшло. Вилізь і ще ловом ударь. Там, де й бив, так? Да? Так. Хорош. Блять, дохуя. Ударив? Угу. І ти на ту сторону? Так. Да. Порадуєш. Буквально чуть-чуть. Хорош? Все. А ну. А ну все, все. Тихенько підсувай. Ну хіба так легенько, не сильно. Ну підожди. Качнуть треба передок. Угору. Блять, це якби ще двоє чоловіка було, так? Да? Угу. Раз, все. А ну тепер. Дожди. Від тебе монтіровка далеко, щоб ти жопу підняв. Біля мене. А ну попробуй разок так. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Пробуй. Хоп, хорош. А ну стукне. Попробуй. Ну, руки? Так. Да, прийняв. Победа! Держи, бо можуть відкотитися. Держу, сам, держи. Щас. Хух, засняли цей кадр, друже. Вкручуємо болтик страховочний. І до завтра. Не будемо кордоном? Та який кордон? Треба зразу все скрутити докупи. Трохи не попадає, зараз він піднімемо. Вон, чуть-чуть. Вперед, да? Ух, та ні, друг. Так, і щоб спати спокійно, скручуємо до кучі болтами. Ось це саме проблемне місце. Потрошку іде. Видно хорошо? Да. Та й що, друзі? На сьогодні закінчився наш робочий день. В принципі, не все зробили, що хотіли. Ну, поставили маховик, поставили корзину, поставили вижимний і коробку з мотором подружили. Нелегко, звісно, ну, але на все вийшло.
Так що всім пока, до завтра. Завтра буде в нас, ну, я б не хочеться загадувати, ну, фінішна пряма. Всім пока.